Дякую, Максиме. В цьому випуску – історія маріупольського бізнесмена та спортсмена Дмитра Стіпнова, який наново починає улюблену справу. Які заходи влаштовують для дітей-переселенців у Запоріжжі? Та чому підтримка відомої американської групи Imagine Dragons надихає українців? Хвилі, сонце, морський вітер та спортивні змагання. Так виглядало життя прихильників морської греблі у Маріуполі. Наразі частина команди зустрілась у Дніпрі. Вони вже обладнують базу для тренувань, а також планують відновити спортивні змагання. Про віру та відчайдушну жагу до життя розповімо у наступному сюжеті. Кожен з тих, хто жив в місті у моря, пам'ятає, яким гарним став маріупольський міський пірс. Справжній арт-простір, де кожен міг знайти щось цікаве для себе. Цей перегляд фільмів під відкритим небом, найромантичніші побачення, риболовля, морські прогулянки на швидкісному катері та, звісно, змагання з парусного спорту та греблі на ялах. Остання стала популярною декілька років тому. Маріуполь приймав багатьох прихильників цього виду спорту, а самі мешканці із задоволенням приходили подивитися на вправних грибців та повболівати за улюблені команди. Дмитро Стіпнов – власник мережі маріупольських фітнес-клубів. Він втратив бізнес та все обладнання. Дмитра – освободіли від його улюбленої справи. Але найбільшою гордістю чоловік і досі вважає клуб морської греблі, який він заснував та розвивав у Маріуполі. Ми большой командой делали такое дело, которое, в общем-то, уникальное на весь мир. Это мы восстановили по чертежам военно-морской шлюпки, которая еще с 50-х годов активно использовалась в МС. И сейчас она стоит как бы на вооружении, это деревянная. Но ее никто не выпускал уже давно. С 88-го года последний раз была выпущена деревянная шлюпка. И мы в Мариуполе уже сделали пластиковую и для себя, и для Киева, и для Черкас. Дмитро з командою просували греблю в Маріуполі не тільки як вид фізичної активності, а й у якості змагань для усіх охочих займатися спортом. Хто в Маріуполі був на яхт-клубі, обов'язково бачив, як ми там гребем, як ми тренуємося. Самі різнообразні у нас були команди і по возрасту, і по полу фізичної підготовки. Як справжній спортсмен, Дмитро по духу – боєць. Попри всі випробування, він невпинно йде вперед та разом з частиною своєї команди відроджує греблю вже у Дніпрі. Гребля у нас это уже стала визитной карточкой нашего города, и, конечно же, команда, которая это было близко и которая это занималась достаточно обширно, к сожалению, не все смогли перебраться в одну точку, разбросала по всему миру. Здесь со мной сложно сказать сколько, ну, наверное, человек 15, это те, которые из Мариуполя, гребцы, и каждый там в свою очередь, насколько может, помогает. И команда очень сильная, мы обязательно все восстановим, и производство, и сам клуб. Багато прихильників морської греблі з Маріуполя роз'їхались по всьому світу. Але Дмитро впевнений, де б вони не були, продовжуватимуть заняття та прославляти своє рідне місто. В Маріуполі займалось порядка тисячі чоловік, у нас гребло, то зараз ці тисяча розпространилась і готові починати, і вже деякі гребуть навіть на національних видах греблі. В Ірландії у нас ціла команда там зібралась, участвує дуже в соревнованнях. А ось мій колега Сашко Кравченко, який також займався греблею разом з Дмитром в Маріуполі. Ми участвували от в цьому році, в 2022-му, в міжнародних соревнованнях. Там приймали 4 країни участі. Вот. Наша команда називалась «Барракуда». Більше 60 команд було в нашій весовій категорії. Вот. І ми зайняли третє місце, а від другого місця нас всього відділило 2 метри. Наразі Олександр залишається в Україні. І хоча займатися улюбленим видом спорту поки немає змоги, підтримує свою фізичну форму простими вправами. Вірить, Маріуполь обов'язково стане українським. Та з рідного берега він знову вийде в море на ялах. Наверно, повернусь в Маріуполь і хочу пройтись по всім цим вулицям, по яким гуляв, повернутися на пірс, подивитися, где у меня проходили эти тренировки, вспомнить это все и, естественно, сесть обратно в байдарку и прогребсти со всей командой. Поэтому я очень надеюсь, что все-таки все наладится и мы еще встретимся и с Дмитрием Степновым.
А поки кожен живе своїм життям. Сашко в Кам'янець-Подільському, Дмитро у Дніпрі. Каже, тут йому допомогли знайти базу, яку наразі вже приводять до ладу. Та головне, в будівлі встановлений грибний тренажер, тренувальний зал, є бігова доріжка та можливість готуватися до змагань. Дуже важливо, щоб люди повернулися до нормальної життя і, звісно, в першу чергу створити таку зону комфорту, зону правильного відпочинку, зону, де можна пообщатися з нашими з людьми, з тими ж, які теж попали в ту ж біду. І от цих вже простих, на перший погляд, речей буде формуватися і правильна життя, правильний настрой. Ми тут всіх зарядимо цим настроєм, у нас він максимально бодрий. Позитивний настрій відчувається в кожному слові спортсмена. Дмитро вже будує плани на час повернення місту українського прапору. У нас є великий план на момент повернення Маріуполя в Україну. Ми хочемо всіх пригласити в Маріуполь і на фоні цього многострадального міста провести гонки серед цих спортсменів, або воєнних, так будемо говорити, кожної країни, і дружественну обстановку показати, що ми не здаємося, не здались, що ми побідителі, обов'язково будемо регулярно ці соревнования в Маріуполі проводити, щоб могли був повод приїхати до нас і побачити, як міст возрождається. Наразі виділене приміщення ремонтують. Там вже живуть переселенці та займаються спортсмени. Людей підтримують та вже готують активний захід для маріупольської малечі. У нас буде дитячий лагерь дневной пока для переселенцев, приедет там 2-3 десятка детей, мы для них проведем уже первые тренировки, есть помощники в плане питания тоже, здесь разместим на день, и те, кто сегодня в нашей команде грибной, так скажем, они уже приходят, кто в Маріуполі з нами греб, вони вже появляються здесь, допомагають, тренуються, відпочивають. Здесь на острові Монастирський ми знаходимося. Це лучший пляж міста Дніпр, прямо напротив наша база. Тобто ребята приходять, общаються і в здоровій обстановці, я ж говорю, вас восстанавливають нову і правильну життя. Дмитро Степнов заряджає своєю енергетикою навіть через екран. Наполягає не здаватися, вірити у щасливе майбутнє та обов'язково робити перші кроки назустріч. Вже зараз, вже сьогодні. Цієї весни селидовські можновладці хотіли відкрити притулок для тварин. Але всі плани зруйнувала війна. Проте міні-проєкт все ж таки вдалося втілити у життя. Докладніше розповідають наші колеги. Спочатку осені комунальники Селидового готувалися до відкриття притулку для безхатніх собак. Знайшли приміщення далеко від житлового масиву. Привели його до ладу, відповідно санітарним нормам облаштували території для утримання тварин. Ми вирішили розмістити около 50 собак, для них були створені і зроблені будки, вольєри. Було все викрашено, вичищено, поварені сітки ограждаючі. На сесії 25 лютого депутати мали ухвалити рішення про створення відповідного комунального підприємства, але на заваді стала війна. Проблема ж з бродячими тваринами ще більше загострилась після евакуації населення. Вулиці заполонили десятки чотирилапих, тож треба було діяти. Начали дзвонити люди, говорять, а у нас в підвалах, а у нас в під'їздах, а тут викинули в посадку і так далі. І ми їх всіх їздимо, збираємо, тому що ми добра громада, хороша. В відношенні животних точно так же, ми почали їх їздити, збирати. Таким чином був створений міні-проєкт. І ось такий притулок для цуценят діє вже кілька тижнів. П'ятеро його жителів знайшли своїх господарів. Кілька днів тому привезли ще п'ятьох. Самая активная наша питомица. Она кушает сразу с двух тарелок, не дает никому кушать, всех отгоняет. Поэтому мы назвали ее «Стрелка». Міні-притулок розташували на території комунального підприємства, співробітники якого за ними доглядають та годують. У кожного вже є свої улюбленці. Ушки нам привносить наш Арсен Михайлович, так що будемо варити. Шийки, да? Да. І шийки будемо, і все їм давати.
Але від ідеї створення повноцінного комунального притулку для хвостатих безхатьків у Селидовому не відмовляються. Втілити її в життя мають намір після нашої перемоги. Переживши жахи війни, діти мають отримувати позитивні емоції. Саме тому у Запоріжжі влаштували свято для близько 250 дітей-переселенців. Малеча відвідала цікаві майстер-класи, завітала до країни чудес, а дехто ще й знайшов нових друзів. Подробиці далі у сюжеті. Пісні, танці та дитячий сміх. Саме так розпочався ранок вихідного дня у місцевому комплексі «Полинбідь». Свято для дітей-переселенців влаштував благодійний фонд «Янгелів спасіння» за підтримки Запорізької дитячої школи «Краси та гарних манер». Много переселенців, дітей, які бачили бойові дії, постійно слухають об этом по новостям, постійно знаходяться в стресі. Ми вважаємо нужним і по мірі, як у нас з'являється можливість, слава Богу, вона з'явилася, підтримувати дітей, давати їм якесь відвлечення, реабілітацію, а також смотреть в будущее. Організатори розуміють, саме діти, яким довелось тікати від війни, заслуговують на порцію позитивних емоцій. Так от, щоб зробити їхнє життя трошки гарнішим, веселішим, ми зробили для них отакий захід. І сьогодні побачили мільйон дитячих посмішок, радості. Ми для них приготували подаруночки. Вони усі сьогодні отримали на вході. Із Запоріжжя в Аграбу разом з Аладдіном та Жасмін, а потім Україну чудес до Аліси. У справжню казку поринули діти завдяки артистам Запорізької обласної філармонії. Десь з другого номеру дітки почали виходити ось сюди, навіть окремо від своїх батьків. І вони були повністю задіяні, і їм дуже сподобалось, вони танцювали, було видно посмішки на їх обличчях, і навіть було видно, що їх батьки дуже задоволені, що їх діти, не дивлячись на те, що відбувається зараз в країні, відчувають життя. Хоч маленькі, а вже патріоти. Навіть найменші гості свята розуміють, що відбувається в країні, як у 4-річний Данило. Він на кожному блокпосту спочатку був в іншій області, кричав «Слава Україні! Смерть ворогам!». Він знає, да, він знає всі українські пісні сучасні. Це бажання єдине. Мама хоче додому, до своїх іграшок, але я розумію, що там стріляють. Потрапивши на свято, емоції у хлопчика били через край. По-перше, було діти. Мамо, діти, свято, це все для нас. Кажу, так, це свято, це справжнє свято. Кажу, так, не вистачає їм цього. Слова мами підтверджує. Да. Діти повинні залишатись дітьми, мати привід для посмішки та відчувати себе у безпеці. Це і стало головним приводом заходу. Така територія дитинства, щастя, щоб хоча б на хвилинку вони забули про те, що з ними сталося, про ці страхіття війни, які їм довелося пережити, знайшли нових друзів і змогли відчувати себе як вдома, і знали, що Україна найкраща і місто Запоріжжя найгостинніше і найкраще. На численних майстер-класах діти у надійних руках аніматорів та педагогів-психологів. У процесі ігор вони не лише розважаються та працюють руками, а й розмовляють, позбуваючись негативних спогадів. Сьогоднішнє мероприятие і создано для того, щоб зняти емоціональне напряження, да, у дітей, щоб вони могли повеселитися, пообщатися, відвлечися від всього, що зараз відбувається. Не заважаємо малечі, бо вони впевнено знають, що роблять. Я люблю коровку. Задоволені святом залишились і батьки. Позитивні емоції від того, що дітям радісно, діти улибаються, діти танцюють, діти веселяться. Поки 8-річна Ліза робить 3D-картину у патріотичних кольорах, дізнаємось, чому в неї така цікава і не менш патріотична зачіска. Ну, тому що я люблю Україну. Усі діти повинні рости у безпеці та під мирним небом. Відома поп-рок-група Imagine Dragons, яка раніше скасувала свої концерти в Росії на підтримку України, висловила свою солідарність з нашою країною. Під час виступу у Празі соліст гурту Ден Рейнолдс прийняв український прапор від шанувальниці та підняв його на сцені. Музикант продовжив виступ із синьо-жовтим стягом у руках, який передала йому харків'янка. Відео цього фрагменту з'явилося у соцмережах. Раніше Imagine Dragons взяли участь у благодійному марафоні Save Ukraine. Музиканти висловили свою підтримку. Ми любимо вас, ми думаємо про вас. Деякі наші улюблені виступи за всю кар'єру були саме в Україні. Ми на вашому боці, ми вас підтримуємо і сподіваємося, що приїдемо в Україну багато разів, щоб виступити перед українцями особисто.
Нагадаємо, багато світових знаменитостей публічно підтримують Україну, беруть участь у благодійних проєктах на допомогу нашій країні. Будемо сильні й непереможні, та все буде Україна!